у колекції зоопарку більше 100 видів риб. Серед них є і довгожителі. Деякі окремі представники тут живуть вже більше 5-7 років. За риб'ячими мірками це абсолютні рекордсмени. Один із таких рекордсменів – це червоногрудий паку. Він мешкає тут вже більше 10 років. Ця риба к нам попала розміром десь з рублик. Росла, росла і виросла. Чим вони цікаві, в общем-то, для любителей і для нашої колекції, що це не просто хищник, це піранья, но це всеядная піранья. Тобто це піранья, яка обожає варену картошку, яка любить з удовольствием кушать банани. Помимо того, что она ест мясо, крысят и какие-то корма, для, которые идут именно хищным рыбам. В природе она может питаться, как и любые пираньи, допустим, даже те же хищные пираньи, теми плодами, которые падают в воду. То есть они подбирают это. У природе найбільша вероятность зустріти паку в Амазонці та її притоках. Ще однією особливістю цих риб є те, що вони досягають достатньо великих розмірів, як для свого виду. Конкретно, даний екземпляр має приблизно 40 см довжини. Крім того, наш герой дуже доброзичливий. От рядом з нею сидить краснохвостий сом, у них все удачно сложилось, вони живуть в місті, хоча, в принципі, оба хищника, оба конкурують за корма. Ну, тем не менее, вот им удалось как-то найти какой-то компромисс в этой небольшой емкости. Конечно, для них хотелось бы побольше объем, потому что, в принципе, сейчас это объем 600 литров, больше аквариумов у нас для них нет объемов. В принципе, хищных рыб очень часто заводят люди именно потому, что это рыба интеллектуальная, скажем так. Они, да, вот у них интересное поведение внутри группы, интересное поведение к, при общении с хозяином. Ще одні риби-довгожителі Миколаївського зоопарку – знову ж таки піраньї – вид метиніс. Вони тут справжні старожили, бо живуть вже близько 20 років. В принципі, вот это такая группа интересная. Единственное, что в содержании этой группы, я уже сказала, что это растительноядные. То есть люди, которые берут такую рыбу, нельзя их сажать, допустим, в аквариум, наполненный красивыми живыми растениями, потому что они это все уничтожат и с удовольствием поедят. То есть это вот именно растительноядные. Но опять же, это пиранья. То есть по форме, по мордочкам видно, что это пиранья. Загалом пірання – риба хоч хижа і небезпечна, але при цьому достатньо вередлива. І умови проживання працівники намагаються забезпечити їй такі ж, як у природі. В будь-якому випадку при содержанні будь-якої риби потрібно орієнтуватися на те місце, де вона живе в природі. Да? Тобто, приблизно потрібно орієнтуватися на цю, скажімо, і хімія води повинна бути, і температура води повинна відповідати тому регіону, де вона живе. В такому випадку рыбе будет жить легче, питаться она будет с большим удовольствием. Поэтому да, это все, как говорится, американский континент, то есть это все оттуда. То есть там температура, для них комфортная температура в наших условиях, да, это 26-28 градусов. Выше для них не очень комфортная температура. То есть примерно в таких пределах до 24 мы можем снизить температуру, для них это будет комфортно. Старішини піраньї – одиночні особини. Їх небагато у колекції зоопарку. Тому спеціалісти, які з ними працюють, можна сказати, впізнають своїх підопічних по обличчю. Да, можно узнать в лицо, сказать, что это вот этому точно я знаю, что ему там 10 лет, этим я точно знаю, что уже не 10, уже 20 и больше лет. Та красавица ее тоже уже в районе 10 лет, то есть с этим я вам точно могу сказать с большой уверенностью. Та не тільки піраньї володіють почесним титулом старішин. Ще є інші риби, наприклад, гурамі. Вони у Миколаївській колекції вже близько 8 років. До відома. Рибка гурамі – рід тропічних прісноводних лабіринтових. Їх назва з яванської перекладається як риба, що висовує з води свій ніс. Гурамі можуть дихати атмосферним повітрям за допомогою спеціального органу – зяберного лабіринту.
Цей вид риб – один з найбільш популярних для акваріумів. Вони невибагливі у догляді і досить прості в розведенні. Вони теж в нашій колекції вони поступили маленькими рибками, десь в розмірі сантиметрів до 10, і, в общем-то, зараз їм вже, ну, где-то они уже сантиметров 35, наверное, выросли. И, в общем-то, тоже довольно активная рыба. Единственная сложность с содержанием этой рыбы, что она не признает конкуренции. То есть рядом с собой такого же товарища она не признает. То есть это из разряда бойцовых рыб. То есть петушки бойцовые рыбки, а этот промысловый в гураме. Ну, чуть побольше, несколько больше петушка. Селити представників цього виду риб в одному акваріумі працівники зоопарку наполегливо не рекомендують, навіть просто з цікавості. Для наочного прикладу – історія з життя. Пытались ми було соединити пару, но так как это действительно бойцовая рыба, они, в общем-то, довольно агрессивно встретили друг друга, было кипение воды, в общем-то, тяжело было с ними. В общем, они начали друг друга травмировать. Если с маленькой рыбой, это как бы хорошо, но у нас экспозиция, мы боремся за то, чтобы люди увидели красивые, интересные виды и редкие виды. Поэтому нам пришлось чем-то пожертвовать. То есть пока мы еще не рискуем их соединять.